Ну і окрім цього, у нас помічають все більше диверсантів. Так, мешканців Броварського району просять повідомляти про підозрілі мітки біля об'єктів інфраструктури. Як заявили у Броварській міськраді, робота диверсійних груп ворога дійсно активізувалася. Зокрема, вони можуть наносити мітки для подальшого наведення зброї. Зазначається, що такі позначки, як правило, малюють біля об'єктів енергозабезпечення синім кольором або темним, а біля об'єктів газотранспортної системи – жовтим. При виявленні таких міток на території громади повідомити про це можна за номерами, які ви зараз бачите на екрані.